Футбольні клуби з Одеської області зіграли в останню суботу літа в матчах Кубку України сезону 2021. Переможець найпершого кубку часів незалежності Чорноморець зустрівся в Новій Каховці з представником другої ліги – клубом «Енергія». Вже у першому таймі моряки забили 3 голи у ворота суперників. Ігор Сікорський і двічі Артур Авагімян забезпечили переконливу перевагу команди гостей вже до перерви, на що останні відповіли лише одним забитим м'ячем – 3-1. У другому таймі доводити рахунок до розгромного повинні були Артем Козак і Андрій Штогрин. Однак замість цього підопічні Сергія Ковальця забезпечили собі нервову кінцівку. На 80-й хвилині господарі скоротили рахунок до мінімуму, а потім одеситів від овертайму врятувала поперечина. 3-2. Чорноморець з труднощами вийшов до наступного етапу Кубку України. Там одеський клуб точно не зустрінеться з земляками з Балкан. Зорянці перший офіційний матч нового сезону програли МФК Миколаїв. Тепер команда з півдня Одещини зосередиться на вирішенні головного завдання – повернутися з другої ліги до першої.